На Берегівщині в селі Яноші функціонує неймовірний природній куточок – музей просто неба, інстальований дивовижних розмірів експонатами, які оживають. Саме так мова йде про єдиний на Закарпатті парк динозаврів та розваг – Динопарк. Завітавши сюди, ви поринете в захоплюючу подорож в минуле, у часи до нашої ери, у світ найдавніших тварин. В принципі, ідея виникала, я вже давно думав над тим, чи можна було би тішити ще наших приїжджих гостей нашого краю, оскільки приїжджають у наші басейни. Але, в принципі, так більше немає чого так подивитися на нашому краю. І чомусь ідея мені Динопарк казалось, що це буде дуже цікаво для наших гостей. Дізналися з інтернету і приїхали на свята саме сюди. Дуже сподобалось, дуже все гарно. Динозаври – це великі створіння, які жили мільйони років тому. Пане Цілла подорожував і відвідував подібні розважальні парки в різних країнах світу, зокрема в Словаччині та Сполучених Штатах Америки. Надихався, переймав досвід і зрештою реалізував у рідному Закарпатті. Заказав у Китаї експонати, сам розмальовував їх і хотів дуже життєвий вид їм дати, що, слава Богу, вийшло. Старався відібрати от такі динозаври, які самі популярні. Так, у Динопарку є 30 різних експонатів, 20 з яких – динозаври. Всі розміщені вздовж 800 метрів пішохідної доріжки. Фігури тварин відтворені у реальних розмірах, вони рухомі, видають різні звуки. Найголовніший експонат – величезний живий динозавр, який пересувається. Ми з Мукачева. Як звати? Мікаела і Сашка. Було дуже страшно, коли вони несподівано повертали голову або відкривали очі. І вони дуже схожі на справжніх. Цікаво, тому що дуже своєрідно, незвичайно. І насправді, реально, як живі. Дитину фотографує, а він боїться. Він відходить, не боїться близько підійти до нього. Дуже класно, що є такі якісь родзинки, куди може сім'я, родина вийти після такої тяжкої і пандемії, і такого тяжкого напруженої зими, щоб подихати трохи з воздухом, розрадитися. Динопарк – це чудове місце для відпочинку з усією сім'єю. Тут можна не лише познайомитися зі стародавніми представниками тваринного світу, а й смачно поїсти. Кожен день без вихідних з 10 по 22 Динопарк в селі Яноші приймає відвідувачів, аби ті могли поринути у захоплюючу подорож до історичних часів.